Три товариші – Сан Санич, агроном та Вівторок. Військовослужбовці 53-ї механізованої бригади познайомились, коли їх мобілізували в 2014-му. Дружили після служби. Разом стали на захист і в перші дні Великої війни. Загинули в один день. Ось це Саня, Віталя, Олег, ну це Руслан. Дарчий напис. Тобто вони, ну, для них це важливо було. Вони з цим жили. Саня з Олегом взагалі казали, що ми таке враження, що ми знайомі все життя. Що ми знайомі з іншого життя. Вони поробили такі брілки. Де три? У них у кожного таке є. Олександр Загинайченко із псевдо Сан Санич понад 20 років працював у пожежній охороні. У 2012-му вийшов на пенсію, а в 2014-му, коли почалась антитерористична операція, став на захист батьківщини. Інакше вчинити не міг, говорить дружина Тетяна. 8 березня ні, але 9-го він мені подарував повістку військкомат. За віком його не хотіли брати, бо йому було вже 42 роки, але він дотиск. Домігся свого. В військкоматі він вже познайомився з Олежком Хлівним, а з Віталією Коскою вже в частині, коли в Нацгвардії вже служили. Отак розпочалась їх дружба. Олег Хлівний з псевдо Вівторок не проходив строкової служби. Працював електриком. Та отримавши повістку у 2014 році, пішов служити. Дружина Наталя розповідає, чоловіка всі називали справедливим. Дебальцева, ані, Дебальцева, сильні бої були тоді по Дебальцевому, ані тоді були, попали же ж тоді ж. Потім вони, після Дебальцева вони були попасні, після попасного вони вже вернулись. Думали, що все вже. Хоча... Они так дальше и продолжали дружить. Тогда мы уже с девочками начали дружить, с женами, семьями. И как-то все началось, как-то жизнь пошла, ну, общая для всех троих семей. Віталій Коска займався агрономією, звідти і псевдо-агроном, говорить дружина Тетяна. Жінка розповідає, після демобілізації бували тренувальні збори, чоловіки були в резерві, та з початком повномасштабного вторгнення не чекали, коли їх викличуть. Вони в перший день війни речі зібрали зразу, поїхали в військкомат. Їх було більше, ніж троє. У них є свій гурт такий, дружний колектив. Вони позалишалися ще в Миколаєві, дехто воює в інших бригадах, дехто ні. Але вони от втрьох прямо були такі рідні брати. І це прямо шокувало всіх, коли ми знали, що вони просто... Загинули всі троє разом. Повномасштабна війна для трьох родин почалась однаково. Всі були вдома. Та вже 24 лютого Олександр, Олег та Віталій пішли до військкомату. А 25-го в складі однієї з бригад морської піхоти рушили на схід. Під'їхали автобуси великі, і все, це останній раз, коли я обнімала і бачила свого Олежика, коли я його цілувала і прижималася, більше я його не бачила. Ну, потім він вже 25-го їх забрали. 27-го, кажется, я уже сейчас не помню, их уже кинули под Волноваху, ну и потом началась ихняя война и наша. Загинули Сан Санич, агроном та Вівторок під Вугледаром на Донеччині внаслідок ворожого танкового обстрілу 7 квітня 22-го року. Цього ж дня побратим чоловіків повідомив про це дружину Олександра Загинайченка. Таня, передай, будь ласка, дружинам, що Вівторок і агроном загинули. Вірусаня, де? Таня Санич теж. І все. Ну, потім мені довелось повідомляти дівчатам, що це сталося. Поховали друзів у Миколаєві на Балабанівському кладовищі. Хоронили їх так в закритих трунах. Ну, але дякувати, що їх привезли додому. Всі троє нагороджені орденами за мужність 3-го ступеня посмертно. 8 березня вони пішли на почту, відправляють жінкам вітання. Не знаю, я не отримала. Відкритка була одна на почті. І вони кидали жребій, і попалась я. Бачите, яка коварна. І це вітання. А ми залишилися без відкриток. Віталя каже, боже, ти храниш цю відкритку? Кажу, звісно, вона з війни, ця відкритка. Одна листівка з війни, кажу. І попалася йому по жребію. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.